300 бійців 45-ї бригадної бойової групи армії США після понад 10 місяців перебування в Україні їдуть на батьківщину. Їм на зміну на Яворівський полігон прибули військові з Нью-Йорка. У цей важливий момент передачі командування від однієї нашої бригади до іншої ми відзначаємо досягнення, які у нас вже є у перепідготовці українських сил, і сподіваємось на нові успіхи українських військових у їх нелегкій боротьбі на сході України. Новоприбулі американські піхотинці із 27-ї бригадної бойової групи розгорнули стяг свого підрозділу. Їхні попередники з Оклахомської бригади підготували 4 батальйони Збройних сил України. Плани 27-ї бригадної групи не менші. Місія 27-ї бригадної бойової групи не змінюється. Я передбачаю, що українське командування буде брати на себе все більше відповідальності у межах цієї місії. І ми завжди відкриті до коригування самого процесу тренувань. Серед новоприбулих американців є й двоє етнічних українців. Загалом це вже третя за ліком ротація армії США у межах підготовки українських підрозділів до стандартів НАТО. З 2015 року місія багатонаціональної тренувальної групи підготувала понад 5 тисяч українських бійців, 3 батальйони Нацгвардії та 9 Збройних сил. Частина плану – це покращення процесу тренування та розбудови технічної бази центру. Також ми оцінюємо, наскільки українські інструктори стали краще підготовленими. Американці навчатимуть наших бійців тактичній та вогневій підготовці, протидії саморобним вибуховим пристроям та тактичній медицині. Водночас проведуть інтенсивне тренування у штабах. Новий контингент армії США пробуде в Україні до серпня наступного року. Юрій Герун, Юрій Олійник, Західнет новини.